Мої шанування усім, хто серед чималої кількості телеканалів у Тіпорі обрав саме «Поділля-центр» на часі тема. І нині ми говоримо про найцінніше, що є у кожного з нас, про наше здоров'я. Рефлексотерапія, мануальна терапія, фітотерапія, гомеопатія, психосоматична терапія все більшою мірою залучаються до комплексного лікування та реабілітації хворих. Доведено, що ці методи часто дають змогу зменшити дозування фармакологічних препаратів, дозволяють підвищити ефективність традиційного лікування, зменшити кількість його побічних впливів. З якими саме захворюваннями можна впоратися без таблеток? Ми зараз і поговоримо із лікарем-рефлексотерапевтом вищої категорії Хмельницької міської лікарні Броніславою Варгою. І дуже сподіваємося, шановний глядачу, на те, що ви прислухаєтеся до цих порад і позбавити організм, можливо, свій від впливу на нього зайвої хімії. Отже, пані Броніславо, доброго здоров'я. І перше моє запитання. Що то таке та рефлексотерапія, якщо сказати простими словами? Яким чином вона впливає на організм? Рефлексотерапія – це галузь медицини, яка природнім шляхом, впливаючи на рецепторний апарат кіри, нормалізує функцію того чи іншого органа, забезпечуючи рівновагу, фізіологічну рівновагу організму, тобто гомеостаз. Ну, хочу сказати декілька слів про історію. Гонкотерапія відома більше тисячі років в східних країнах, особливо в Китаї, але в Європу вона завезена лише в минулому столітті. Внаслідок того, що в основі рефлексотерапії і гонкотерапії як основного методу лежать основи східної філософії, то інколи європейцю важче формувати хід думок і вплив. Зрозуміти, як це діє, так? Зрозуміти, як це діє і механізм дії. І тому в Європі гонкотерапія то входила в моду, то виходила. Лише за останні роки гонкотерапію пояснюють не тільки з позиції східної філософії, але й з позиції сучасної медицини. І це стало більш доступно для розуміння європейців. І все більше і більше входить в практичне застосування в всіх країнах світу, і особливо в Європі, як офіційний метод лікування, діагностики та інше. Власне, методика гонкотерапія, хто став прабатьком її? Китай і Корея до цього часу сперечаються, хто ж перший створив цей дивовий метод. Проте в Китаї, якщо я не помиляюся, ви мені підкажете, майже 2,5 тисячі років тому ще був написаний перший трактат, як це використовувати, що це робити. Ну, історія говорить, що ще до нашої ери були відомі ієрогліфи, де було вказано про застосування гонкотерапії. Но найбільшого розвитку гонкотерапія досягла саме в Китаї. І тому прийнято вважати, що Китай є основоположником цієї методики. Власне, як це працює, побачимо в наступному сюжеті. І далі продовжимо розмову із гостею студії. Гонкотерапія – одна з основних складових рефлексотерапії. Вона зародилася у Китаї кілька тисячоліть тому. Стародавні лікарі вважали основою гарного самопочуття правильну циркуляцію енергії ци в організмі і покращували її, вводячи у біологічно активні точки гострі бамбукові палички. Відтоді чимало води спливло. Однак для вирішення багатьох проблем зі здоров'ям гонкотерапія може дати фори і традиційній медицині. Часто густо бувають такі моменти, що хворий пройшов вже стаціонарних курсів лікування і в обласній лікарні, і в міській лікарні, і в поліклініці, і кругом. Йому не легше, вже куча медикаментів, і вирішили ще спробувати гонкотерапію, а тут якраз той коньок, який поможе. На тілі людини є понад 1000 активних точок, які відповідають за той чи інший орган. Впливаючи на них, можна коригувати роботу організму. Кожен орган має своє представництво в акупунктурних точках на шкірі. Саме через ці точки, які є собою скопичення нервових закінчень, можна впливати на роботу того чи іншого органу. Гонкотерапія допомагає нормалізувати роботу нервової та гормональної систем,
покращити імунітет, позбутися больових відчуттів у хребті, стабілізувати артеріальний тиск, підвищити адаптаційні можливості організму і життєвий тонус. І все це без дороговартісних ліків, адже голкорефлексотерапія запускає ті механізми оздоровлення, які в нас вже закладені природою. Акцент робиться на порушення функції того органу, на який треба звернути увагу. В цьому і переваги голкотерапії. Крім того, є ряд патологій, де медикаментозна терапія або зовсім не досягає, або мало що можна зробити. Вакуум-терапія також дає гарний результат у лікуванні цілої низки захворювань. Вакуум-терапію зараз використовують дуже багато країн Європи і світу. Банки я особливо використовую при остеохондрозі. Банки ставляться в центрі акупунктурної точки, всередині банки магніт і ставляться по паравертебральних лініях вздовж хребта. Пані Бориславо, а які ще, окрім названих недугів, лікують за допомогою голкотерапії? За допомогою голкотерапії можна лікувати і гострі захворювання, і знімати загострення хронічних захворювань. Із гострих захворювань – це соматичні неврити, неврити лицевого нерву, локтєвий неврит, радикуліти, якщо це внаслідок переохолодження. Тому що якщо внаслідок такого захворювання, як остеохондроз, то проблема трохи складніша і довше лікується. Ну, в основному, якщо на виліковування, то тільки гострі захворювання. Но частіше до нас звертаються з загостренням хронічних хвороб. Тут теж приміняється голкотерапія. Скажіть, будь ласка, а от часто можна почути, що навіть не потрібно йти до лікаря, можна це освоїти, скажімо, якісь методи самостійно вдома. У нас є такі, чи ні в якому разі не можна практикувати щось подібне в домашніх умовах. Треба, щоб людина все-таки була фахівцем своєї справи і робила це якісно. Без сумніву. В історії нашої країни вже був такий момент, що голкотерапією займалися всі. І медсестри, і фельдшера, як кажуть, наламали дров, тоді вийшов наказ, що голкотерапією має займатися тільки лікар, який пройшов кваліфікацію на кафедрі рефлексотерапії. До речі, такий же ж самий наказ і по поводу мануальної терапії. Теж тільки лікар, який підготовлений на кафедрі. Скажіть, будь ласка, чи є протипоказання для голкотерапії, чи загалом для рефлексотерапії, є протипоказання? Тут як сказати, в Китаї вважається, що взагалі не існує протипоказань, що там тільки підбирається методика, але ж є захворювання, при яких не рекомендується голкотерапія. Наприклад, висока температура, інфекційне захворювання, прогресуюче онкозахворювання, хоча останнім часом навіть для того, щоб полегшити стан хворого, навіть для того, щоб зняти той чи інший симптом, то інколи використовують голкотерапію навіть онкохворим. Про це говорила професор Мачерет, яка є сподвижником рефлексотерапії. Не можна голкотерапію використовувати при об'ємних процесах головного мозку, при виражених складних вадах серця, і в вадах центральної нервової системи. Ефективне лікування головного болю, чи можливе воно за допомогою голковка, власне, отієї рефлексотерапії і саме голкотерапії? Причини головного болю дуже різноманітні і дуже їх багато. Найефективніша голкотерапія при судинній патології голови, а також при невритах соматичних, при лицевому нерві, при слуховому невриті, при зорових невритах. Но найбільше людей звертається все-таки при судинній патології голови. Тут передбачається вихід як на артерії, так і на вени, нормалізуючи функцію судин. Тобто через оті біологічно активні точки, розташовані на шкірі, можна зняти той головний біль і не потрібно хвататися за таблетки вдруг? Можна зняти головний біль, якщо він судинного характеру.
Гукотерапією можна досягнути любу структуру, і вище регулюючі структури, і виконавчі органи, тут дивлячись, який підхід і яке мислення, яка мета, мабуть, яка мета, яке мислення, який рівень кваліфікації в лікуючого лікаря. Але ж голкотерапія – це не панацея від всіх хвороб. Я вважаю, що краще – це коли лікар мислить, де, коли і яку методику підключити. І якщо йде загострення захворювання, тут підключати треба і медикаментозну терапію, і фізіотерапію, і деякі симптоми знімати голкотерапію, поки людині не стане легше, і тоді вже в принципі, можна переходити на одну якусь методику. Чи голкотерапію, чи фізіотерапію. Ситуації бувають дуже різні. Дуже. Скажіть, будь ласка, пані Браніславо, а чи можливо допомогти хворому, який має цукровий діабет, за допомогою голкотерапії в якійсь частині, як сегменті комплексного лікування? Голкотерапія показана при цукровому діабеті, тому що є ряд специфічних точок, які регулюють цукор крові. Але так зразу сказати, що вилікувати людину з цукровим діабетом, то було б дуже сміливо, тому що хворі зазвичай на інсуліні, і де краще, чи від інсуліну, чи від голок, важко сказати. Але голкотерапія дуже ефективна при ускладненнях цукрового діабету, таких як ангіопатія, нейропатія, ну, інші пораження судинної і нервової системи. Власне, здоров'я – це баланс та гармонія життєвих сил організму, а хвороба є результат розладу того, або розладу життєвих функцій. Звідти виникає головний принцип китайської медицини і відповідно лікування не окремого органу, а загалом усього організму. Скажіть, будь ласка, як можна, на вашу думку, відновити цей баланс, і чи завжди варто хапатися за аптечку? Чи тут ще, окрім голкотерапії, окрім отих всіх рефлексотерапії, мануальної терапії, фітотерапії, треба ще й правильно мислити? Ну, мислити правильно – це треба завжди. Рефлексотерапія, я вже говорила, що в основі лежить і східна філософія. Я коли перший раз стикнулася з основами цієї філософії, я просто поразилась, наскільки вона глибока і наскільки можна пояснити кожне відхилення і кожен варіант змін в нашому організмі з позиції східної філософії. І вона розглядає організм як мікрокосмос в системі макрокосмосу, як частину, так, як начебто людина – це частина природи. І по останніх поглядах на механізм рефлексотерапії і, зокрема, голкотерапії, що хвороби – це є порушення циркуляції енергії в енергетичних каналах організму. І відновлення циркуляції цієї енергії якраз і є лікування голкотерапією, контакт з природою, правильне фізичне життя – ну, той створюється той же баланс, про який ви говорили, а по науковому це забезпечує гомеостаз, тобто стабільну рівновагу всіх функцій органів і систем. Дякую, тобто, вам здоров'я. Дякую вам за відповідь. Про ще один напрямок отієї, як часто в народі кажуть, нетрадиційної медицини у наступному сюжеті. Далі продовжимо. Рух часто може замінити різні ліки, але жодні ліки не замінять рух. Так писав ще понад 200 літ тому відомий європейський клініцист Клеман Жозеф Тісо. Трохи згодом науково обґрунтував оздоровчу дію масажу як складової частини різних рухів, засновник шведської системи лікувальної гімнастики Генріх Лінг. З його легкої руки було введено нові терміни для опису різних прийомів масажу – розминання, поплескування, постукування, вібрація – які з успіхом використовуються й донині. Хоча сучасна медицина успішно використовує і нові апаратні методи у лікуванні багатьох недуг. Тисячу причин головної болі є. Але вибачте, якщо це біль пов'язана, наприклад, з остеохондрозом, защемлення якогось корінця нерву чи ще, то
Якщо людина не, вибачте, так не розпрацює шию, не збільшить об'єм рухів шиї, от, щоб цього коренця розщемити, то нічого не буде. Масаж шиї, на думку експертів у нейрохірургії, може вберегти людину від інфаркту. Ефект від його впливу ані трохи не гірший від дії новітніх медикаментів. Головне – підібрати індивідуальну програму реабілітації. Якщо займатися цією лікувальною фізкультурою хворій людині, то обов'язково потрібна консультація лікаря. Здоров'я – мудрий гонорар і постійна праця. Не лінуйтеся і боріться за нього, як би тяжко не було і скільки б вам не було літ. Масаж робити, ноги, руки. От. Не отак, як ті 100 місяць жінки, отак над собою треба робити. І хто буде робити, той буде ходити. Руки до себе треба прикладати. І я це роблю вже з 10-го року. І ходжу нормально, мені 85 років. Масажна терапія допомагає не лише відновити функції окремих органів і систем, а й позитивно діє на весь організм. Таблетки і медикаменти – це для лінивих. От. Хто не хоче турбуватися про своє здоров'я, то він рахує, що легше випити таблеточку і йому буде краще. Ні, не буде. Потрібно працювати над собою все життя. І тоді, звичайно, буде повноцінне довголіття. Власне, масаж часто використовують разом в комплексі з голкотерапією. В яких випадках це дає ефект найкраще? Ну, масаж з гукотерапією сумісний, але робиться це з переривом. Масаж, він діє зовсім по-іншому. Діє на м'які тканини організму, на м'язи. Можна сказати, що він більш локально діє. А рефлексотерапія, гукотерапія, вона масштабніше діє. Вона передбачає вплив і регуляцію центральних і периферичних структур в русі і взаємозв'язку. Но один метод іншому не заважає. І ще би хотіла сказати про переваги цих методик, що все-таки ці ж методики і рефлексотерапія, і масаж – це природні методики, це вплив на тіло чисто фізичними методами. І крім того, ще хочу сказати про голкотерапію, ще одна із переваг – то, що йде одномоментність ефекту. Обов'язково йде регуляція нервової системи і через нервову систему судинної стінки, і регуляція інших органів і систем. Скажіть, будь ласка, можна почути твердження, що голкотерапія лікує дуже великий спектр від застуди до алкозалежності? Чи підтримуєте ви таке судження? Не то, що підтримую, це є факт. Тому що фактично через нервову систему, нервова система кругом в м'язах, в внутрішніх органах, в судинній стінці, в гормональних органах. І саме через ці нервові закінчення можна впливати на функцію кожного органу, а також на центрально регулюючі структури, такі як гіпофіз, гіпоталамус, гормональні органи. Це цілком реально. Якщо говорити про те, що таке голкотерапія, і наскільки болючою є ця процедура? Чи справді вона є болючою? Як проходить процес голковколювання? Це питання, я скільки працюю голкотерапевтом, стільки чую, чи буде мене боліти. По-перше, що больова чутливість у кожної людини різна, це не константа, не стабільно. І біль кожна людина відчуває індивідуально. Но якщо фактично болючість, то тільки якась десята доля секунди болить, коли проколюється шкіра, тому що больові рецептори на шкірі. А як прокололася шкіра за мить, там вже далі зовсім не болить. Скажіть, будь ласка, чи справді після сеансу голкотерапії людина може відчувати дискомфорт в тому місці, де є проблема, де знаходиться безпосередньо проблема того чи іншого, тієї чи іншої хвороби? Буває. Але це буває тільки, коли дуже виснажена система якась або орган. І виснажена система інколи дає неадекватну реакцію на подразник. Не тільки на голки, а на будь-який подразник. Але це буває тільки
виражених процесах і на першій стадії лікування. А в більшості то йде просто процес покращення. Скажіть, будь ласка, з якими хворобами найчастіше до вас звертаються пацієнти, які звертаються саме за таким методом лікування? Найчастіше і найбільша група захворювань – це невротичні захворювання. Як соматичних нервів, так і проблеми з центральною нервовою системою і функціональні захворювання, астеноневротичні синдроми в різних проявах, а також неврози, ускладнення неврозів у формі захворювань внутрішніх органів, таких як гіпертонічна хвороба і вегетосудинна дистонія, і дискінезія шлунково-кишкового тракту. Но неврози бувають саме в самих різних формах. Тобто інколи може навіть оте ожиріння викликане бути якоюсь такою проблемою, яку можна вилікувати за допомогою отієї рефлексотерапії або ж за допомогою того самого баночного масажу? Ні. Ожиріння – це досить складний механізм його утворення. Тут задіяні не тільки нервова, а так вищий рівень регуляції нейрогуморальний. І діючи тільки на одну ланку, ефекту не доб'єшся. Тут багато чого треба включати. І ту ж саму дієту, і спосіб харчування, і те, чим харчуватися, і як харчуватися, і коли харчуватися. І плюс ще консультації фахівців, но курс лікування від ожиріння є іголкотерапією. Но ожиріння – це якраз те захворювання, де однією методикою ніколи не вилікуєш. Тут підключати все треба. Разом з тим ефект можливий, так? І ефект можливий, без сумніву, тому що перш за все стоїть завдання, щоб допомогти організму справитись з проблемою. А за допомогою голок можна пригасити апетит, покращити обмін речовин, відрегулювати жировий обмін в організмі. Багато чого можна за допомогою голкотерапії. Но процес це складний і непростий. Скажіть, будь ласка, з якими видами отих, скажімо так, рефлексотерапія, мануальна перифітотерапія, з чим голкотерапія показана завжди? З якими видами додатково? Голкотерапія показана зі всіма методами лікування. Сумісна, будемо сказати, сумісна із фізіотерапією, із фітотерапією, і з іншими методами. Справа в тому, що є ряд медикаментів, які трошки нівелюють голкотерапію. Наприклад, сильні заспокіюючі, ті ж самі блокатори. Але якщо стоїть гостра потреба в голкотерапії, то можна розподілити вживання ліків так, щоб пік дії цього медикамента не попадав на процедуру голкотерапії, і тоді ці два методи не будуть заважати один другому. А потім, коли вже хворому стає краще, то потихеньку знизуються дози медикаментів або відміняються медикаменти, поки організм не почне самостійно працювати нормально. Взагалі-то я б хотіла сказати ще одне, що на фоні голкотерапії набагато простіше знижувати дози гіпотензивних, тобто ліків, які понижують тиск, антидепресантів і седативних препаратів. Якщо люди вживають багато цих ліків, то на фоні голкотерапії значно можна знизити дозування або зняти ці медикаменти. Окрім голок, на точки, у ті активні точки, можна діяти не лише, можна іголками діяти, можна діяти отим магнітним чи електричним полем. В яких випадках такі методи застосовуються? Точки можна подразнювати, по-перше, прогріванням. Прогріванням багато яких простудних захворювань знімається. Іменно там, де простудного характеру, то краще прогрівати точки. Ну, можна комбінувати голкотерапію з прогріванням.
От зараз дуже актуально це остеохондрози. І методики лікування остеохондрозів настільки розширюються, і настільки в цьому напрямку наука йде вперед, і в тому числі іголкотерапія. Дуже широко використовується фармакопунктура, тобто введення ліків в точку акупунктури, особливо коли радикуліти, коли больові синдроми, то обколюючи всі точки навколо зажатого корінця, вводячи медикамент безпосередньо в точку акупунктури, досягають досить хорошого результату і досить ефективно. Цю методику зараз широко використовують і в Європі, і в нас, все ширше і ширше, тому що остеохондрозів зараз дуже багато. Скажіть, будь ласка, а чи показаний, чи протипоказаний голкотерапія вагітним? І чи можна її застосовувати під час тих самих токсикозів і навіть загрозі викидень? Показана вагітним. Особливо, коли перша половина вагітності, а в жінки або неврити. Найчастіше приводять до мене з невритами, трічатим невритом, лицевим невритом. Тобто в ті моменти, коли медикаменти вживати категорично, не то, що не можна, але не рекомендується. Токсикози вагітності теж лікуються, але зараз щодо токсикозів, зараз так багато медикаментів і різних методик, що перевагу надають все ж таки іншим методам. А от ще інколи, коли алергія виражена, теж направляють на голкотерапію. Скажіть, будь ласка, які хвороби можна лікувати за допомогою голкотерапії? Проте люди чи то через незнання, чи навіть фахівці, які використовують традиційні методи лікування, скажімо, за допомогою фармакології, не звертаються до можливості голкотерапії, до можливості рефлексотерапії? Я б інакше поставила запитання. Ви розумієте, що я завжди хворим говорю, що існує культура власного здоров'я. І якщо ти хочеш повноцінно жити і не будете виконувати всі функції в сім'ї і не бути в тягості своїм дітям, ти не то, що повинен, ти повинен займатися своїм здоров'ям, тому що ти тоді більше роботи зробиш, ти тоді більше можеш і для себе, і для своїх членів сім'ї, і якість життя буде зовсім іншою. І часто густо хворі говорять, що треба себе любити. Та не любити себе треба. Ми об'язані бути здоровими для того, щоб працювати, щоб не бути в тягості рідним, і для того, щоб ми життя відчували сповна. Ну, я би так сказала. Власне, в продовження теми наступний сюжет, і далі продовжимо. Перші симптоми своєї недуги пані Надія відчула 10 років тому. Поступово прогресуючи, хвороба Паркінсона скобувала її рухи, а рецепти розросталися новими ліками. У госпіталі їй запропонували новий вид відновної терапії. Я четвертий раз прийшла. Сіла на мотопед, мені дуже стало хорошо. У мене почти немає дроження. Зараз, бачите, механічно я працюю. Я вже ногами не кручу. Дуже хороший мотопед. І я говорю, ще лучше допомагає увага наших врачів, внимання. Новий апарат став у нагоді недужим із різними травмами, проблемами руху, кровообігу. Після інсультів програма триває до 30 хвилин, там є до 19 фаз. І там пише, коли людина потрібно праву кінцівку навантажити, коли ліву, коли взагалі людина повинна розслабитися, щоб м'язи її відпочили, прийшли відповідний тонус, буквально 3 хвилинки і знову починати працювати. Відновна терапія – один із основних методів лікування інсульту. Зазвичай таким пацієнтам вже на четвертий день призначають масаж рук та ніг. Своєрідним чином заставляємо їх до праці, бо то, що за допомогою медикаментів ми можемо зняти біль, але заставити людину до праці і ці м'язи, якщо ними не будемо займатися, вони поступово атрофуються і взагалі верхні чи нижні кінцівки не будуть працювати, а препарати поступово
поступово будуть давати побічні дії як на шлунок, так і на печінку. І все рівно людина буде звертатись до цієї самої лікувальної фізкультури, до відновного лікування, навіть і до тої самої дошки Євмінова із захворюванням хребта. Майже 90% усіх пацієнтів госпіталю займаються лікувальною фізкультурою. Кожному, залежно від стану здоров'я, призначають упродовж курсу перебування в стаціонарі по 20-40 процедур. В Україні існує безліч медикаментів, але ні один з медикаментів не може замінити лікувальної фізкультури. У нас є після травм пацієнти, також вже захворювання суглобів. Якщо рука в людини не працює, тобто він не може згинати, розгинати чи повороти вправо-вліво, пронацію, супінацію робити, ні за допомогою ніякого медикаменту ми цим не доб'ємося. Медики переконані, альтернативу лікам варто шукати завжди. І за відновною медициною велика перспектива. Нагадую, на часі тема, і сьогодні ми говоримо про голкотерапію як один із методів допомогти собі без медикаментів, або принаймні намагаючись зменшити кількість пігулок у вашому раціоні, якщо ви хворієте на ту чи іншу надугу. Пані Броніславо, повертаючись до нашої розмови, загалом є різні дослідження, які стверджують, що на тілі організму розташовано від 700 до 1500 отих інформаційних точок, які за допомогою впливу на які можна вирішити ту чи іншу проблему, те чи інше вилікувати, або ж принаймні вплинути на механізм, який би почав працювати на відновлення того чи іншого органу. Дійсно, описано більше 1500 біологічно активних точок. Коли я їду в Київ на переатестацію, я мушу знати 360 на зубок. Але це не саме складне в голкотерапії. Саме складне – це їхні внутрішні зв'язки і принципи комбінації цих точок. То одні й ті ж самі точки в різних комбінаціях діють по-різному. Можуть дати різний ефект. Грає роль і товщина голки, і експозиція голки, і навіть те, наскільки ми там вертикально чи горизонтально вводимо цю голку. І є таке правило, що дрібниць в медицині не буває. Кожну дрібницю, якщо ми враховуємо, вона працює на хворого і на здоров'я. І ще хотіла би сказати, що організм – це дуже сильна саморегулююча і самовдосконалююча система. І наше завдання – не помішати цьому і не нашкодити, а дати ту порцію чи медикаментів, чи голкотерапії, чи масажу, щоб підштовхнути організм до саморегуляції. І тому що доказано, що дуже довгий прийом медикаментів розрегульовує організм, розрегульовує те, що заклала нам природа. Ну, бувають варіанти, коли без медикаментів пожиттєво неможливо. То це питання вирішують фахівці, а в цілому треба працювати на відновлення організму. Ну, для цього, звичайно, що тут ціла система режимів і других методик і підходів. Скажіть, будь ласка, на завершення, що б ви порадили людям, які мають ті чи інші недуги і вже розувірилися в медикаментозному лікуванні? Чи варто відкидати повністю можливість лікуватися за допомогою таблеток, чи шукати фахівця, який би зумів поглянути на проблему в комплексі і застосувати всі можливі методи медицини, аби допомогти комфортно і здорово жити? Ну, звичайно. В медицині раціоналізм мислення – це важливіше, ніж будь-де. І, як і кругом, треба шукати фахівця іменно з такими даними мислення. І, як на різних етапах хвороби, як на різних етапах життя, треба використовувати все, що вам допомагає бути здоровому. Ну,
Ну, саме основне, що крім того, щоб самому навчитися правильно фізично жити, треба ще дітей цьому вчити. Треба їх вчити, щоб вони нормально харчувалися, щоб певну кількість годин в сутки спали, щоб контактували якось з природою, а не сиділи за комп'ютером, тому що від природи ми набираємося здоров'я, енергії, сили, а не від... Ну, власне, від телевізора також. Від телевізора, від комп'ютера і так далі. І тому є, напевно, певні правила загрузки дітей. Це, напевно, потрібно консультуватися педіатрів, скільки дитина має часу займатися наукою, а скільки бути на свіжому повітрі. І наукою доказано, що людина, яка віддихнувша, краще працює, краща віддача, краще мислить, краще розвивається і більш ефективно. Ніж... І яка приділяє увагу своєму здоров'ю насамперед. Так? Так. Що ж, дякую вам за сьогоднішній ефір, дякую всім, хто був із нами. Будьте здорові, думайте, аналізуйте, робіть правильні висновки.